Члени постійної комісії з питань житлово-комунального господарства знову не підтримали міську цільову програму оновлення інфраструктури, водопостачання та водовідведення на 2021-2033 роки. Що саме викликало сумніви у депутатів та коли питання розглянуть повторно, розкажуть наші кореспонденти. Цільову програму Миколаївводоканалу не можуть прийняти вже більше місяця. Ще на початку лютого члени комісії висловили бажання дізнатися її основні завдання. Винесли цілий список доопрацювань, а депутат Владислав Чайка заявив, хоче подивитися, що саме підприємство зробило в 2019-2020 роках і скільки коштів було на це виділено. Та навіть попри оновлення проєкту, знайшлися нові зауваження. Ми були в водоканалі якраз по цій програмі. Подходили, хотели по этой программе поработать, пройтись, но в итоге дальше, чем ответом, пишите запросы, ничем не закончилось. Питання Миколаївводоканалу надіслали, і вже сьогодні зранку підприємство дало відповіді. Однак депутат ще не встиг з ними ознайомитися. На комісію ми направили вже відкориговану програму, і згідно вашої рекомендації ми надали на 5 років реальні проєкти, на які в нас вже розроблена проєктна документація і є висновки експертизи. Серед проблем, які треба вирішувати терміново, значні втрати води, висока аварійність водопроводів та використання застарілих технологій. За словами генерального директора Миколаївводоканалу, саме їх і має вирішити програма. Над її розробкою працювали майже 2 роки, і вже півтора вона знаходиться на розгляді виконкому та депутатського корпусу. Ви бачите, що в програмі згадані всі об'єкти, в програмі згадані всі мережі і таке інше. Це дуже кропітка робота, дуже велика кількість людей. Навіть над цією програмою працювали наші іноземні консультанти, які згодилися на безоплатній основі нам допомогти в її розробці на основі програм, які вони розробляли для європейських міст. Серед основних зауважень, які підприємство висунули сьогодні, відсутність питання щодо розвитку альтернативного джерела живлення в Миколаєві. Деякі з нюансів здивували навіть голову комісії. Альтернативного нема, істочника нема. Друг, що у нас з Дніпром там случається, звідки Миколаїв буде брати питну воду? Нема. А що ви, якщо прогнози, що Дніпро висохне? Дмитрий Степанович, ви знаєте, все може бути. За прийняття програми проголосували лише 3 членів комісії. Треба переносити і далі все розбиратися по кожному пункту. Та що казати? Що? Мешканці Миколаєва, у вас не буде нової системи води, у вас буде стара і ржава вода, бо ми не даємо. Питання про затвердження міської цільової програми оновлення інфраструктури водопостачання планують розглянути повторно на наступному плановому засіданні комісії. Наталія Засядько, Олексій Семенуха для МСН.